Довгоочікуваний проект стартував у столиці. Почали реконструкцію Шулявського шляхопроводу. Щоб розібрати старий і збудувати новий міст, знадобиться 17 місяців. Як їздити Києвом увесь цей час, дізнавався Гліб Гаврилов. І ще у 2013 році ця споруда була визнана аварійною. Реконструкцію запланували на 2015 рік, утім тоді ремонтні роботи так і не розпочалися. Два роки тому шляхопровід частково обвалився, але й тоді міст не перекрили. Лише цієї суботи сполучення остаточно припинили через капремонт. Рух наразі тут обмежено. Ну, чим бистрей зробити, тим краще. Розв'язка краще буде. Воно вже устаріло, зрозуміло, що треба. Демонтаж конструкції Шулявського мосту триває вже від ранку, тож зверху рух перекритий. Об'їзд реалізований ось цими прилеглими вулицями, які перетинають проспект Перемоги. Тут на 12-ту годину дня рух доволі насичений, утім заторів не видно. Щоб оминути розв'язку, сплановані нові схеми дорожнього руху. Та не всі водії ще звикли до них. Володимир, як завжди, їхав на роботу. При об'їзді мосту, коли смуги звужувались, його не помітив водій маршрутки, як наслідок ДТП. Можна було б реально встановити якісь обмежені моменти, щоб більш конкретно і впорядковано повертали машини. І все. Щоб просто не було таких проблем, тому що багато машин одразу всі туди їдуть, де не присаштовано це місце, щоб така кількість машин туди повертала одночасно. Водії сподіваються, що ремонтні роботи триватимуть недовго. Реконструкцію треба було проводити набагато раніше, а те, що сьогодні, в принципі, людям заважають пересуватися, ремонтують, і невідомо хто, скільки будуть ремонтувати, який термін закінчення будівництва. Ну, це все, хлопці, в жодні рамки нормальні не влазить. Але невдоволених водіїв меншість, решти налаштовані позитивно. Вопрос в том, когда я его сделаю толково, не знаю, будем смотреть. Ну, как всегда, есть заторы, есть пробки. А на самому мості вже зняли грейдером асфальт. Далі демонтуватимуть огорожу. Сюди, на міст, вже нікого не пускають. З обох боків стоять екіпажі патрульної поліції, які скеровують водіїв в об'їзд. Встановлені також дорожні знаки, які тут забороняють рух. Для тих, хто все-таки сюди заїхав, чекають грошові стягнення. Сума складає 255 гривень. У КМДА зазначають, орієнтовна вартість проєкту – 1 мільярд гривень. Запланований термін виконання робіт – 17 місяців. Нова конструкція матиме трирівневу розв'язку, що допоможе автівкам просуватися без тягнучок та заторів. Гліб Гаврилов, Сергій Мясоєдов, новини телеканал «Інтер».